Киеве презентовали пособие, опровергающее распространенные мифы о Крыме. Книга под названием «Антология современной крымской мифологии. Российские и украинские мифы о Крыме. Крымчанах, крымских татарах и аннексию». Рассказывает о реальной истории полуострова, утверждают авторы. Развенчивать наиболее распространенные мифы о Крыме взялись историки и общественные активисты. В брошюре собраны 30 наиболее противоречивых и ложных историй про полуостров, его жителей и аннексию. Неправда, що Крим є ісконно руською землею. Насправді росіяни в Криму становили маргінальну меншість протягом багатьох століть. За ревізію 1793 року, тобто вже через 10 років після анексії території Кримського ханства Російською імперією, лише трошки більше 6 тисяч росіян на весь Кримський полуостров нараховувалося. Кількість росіян перевищила кількість кримських татар лише в 1901 або 1902 році, не раніше. Тобто до 20-го століття говорити про якийсь російський Крим – це абсолютний міф. Протягом кінця 18-го, всього 19-го століття Крим – це була типова мусульманська південна тюркська провінція, яку завоювала Російська імперія оружною рукою і утримувала, як і більшість інших провінцій. Якщо в свідомості кожного мешканця України, а судячи з того, що ми видали її російською, ми сподіваємося, що і це вплине якось, можливо, вплине і на росіян, то тоді і вся решта посиплеться, і ми будемо сподіватися, що історична правда переможе.